Сольні номери та колективні виступи, ліричні мелодії та запальні ритми. Все поєдналось на сцені Палацу творчості в концерті «Весняний букет». В ньому виступили більше 30 учасників. Це учні навчальних закладів та вихованці гуртків. Разом з наставниками вони підготували народні та сучасні хореографічні та вокальні постановки. Песня очень красивая, и костюм я подобрала вот специально для этой песни. Она такая, ну, добродушная, можно даже сказать. И не медленная, не быстрая, но она очень красивая, вам понравится. Подивитись на виступи юних артистів зібрались чимало глядачів. Насолодитись концертом прийшли цілі родини та шкільні класи. Я розвивала таланти, але навіть деякі можуть підготуватися на наступний рік. Хвилювання учасників перед концертом не вплинуло на їхні виступи, тож на сцені глядачі побачили добре підготовлені яскраві номери. А маленькі артисти отримали дипломи та побажання подальших успіхів. Ірина Кобіда та Наталя Шевченко. Новини телекомпанії «Луч».